пережили всю окупацію, да. Ви тут були? Так. Да. І що тут відбувалося, що коїлося? Що відбувалося? Трудно сказати, що відбувалося. Бомбежки страшні, блядь, з самоліта, з артилерії. Нас тут крили кожен день, блядь. Ми просто неізвісно, як ми вижили. Вот о чем речь. Три месяца с подвалов не вылазили. Когда русские вошли, они говорят, а что вы похожи, как на бомжей? А мы все на кострах, ну, ни газа, ни света, ни воды. И у нас до сих пор ничего это нету, цивилизации. Бомбили, бомбили сильно. Последние прилеты были, тоже думали, выживем, не выживем, как они отступали. Ну, отступили эти люди, конечно. Они обычно уходят, громко хлопнув дверью, а ушли, как крысы. Ну, мы поняли, что можно теперь выходить. У нас две недели был круглосуточный комендантский час. Нас не выпускали на улицу. Мы не могли выйти на улицу вообще. Это они забороняли? Забороняли. А что делали, кто вышел? Тех арестовывали, забирали. Садили, кому сутки, двое, пять давали, кому сколько. Задерживали до выяснения. Что выясняли, не знаю. Мы, я же говорю, были последние две недели, мы вообще жили как в аду. Мы не могли даже выйти никуда вообще. Ну, сосед у меня попал, а попал за что? В 6 часов вечера шел по мосту с ноутбуком. Ну, тогда вроде бы был до 16.00 комендантский час. А сказали, что круглосуточный, забрали. Забрали ноутбук и забрали его. Я у него потом спрашиваю, говорю, кормили хоть? Каже, кормили. Каже, банка гороха на 5 человек рассыпали. Хлеба не дали. И паштет, каже, без ничего. Каже, вот и так это... Мародерили сильно. Мы даже вот за калитку вышли, ну, это было уже ЛНР, шли они смело, даже вот мы стоим на улице, просто у своих дворов мы стояли. Несут телевизоры, плазмы в руках, ну, ничего ж мы не можем сказать, все это. В подвалах без цивилизации, без еды, нам хлеба не давали. Полтора месяца мы были вообще без еды. Нам, ну, ни Украина ж не могла, ни Россия, нам никто вообще не кормил. Мы оладики, лепешки, все это на кострах, на мангалах. Еды не было. Возьму двух людей до Москвы. Виїзд 25 августа. Ось такі от дивні оголошення можна досі знайти на пішій переправі в Ізюмі. Там ще наші бійці дописали, дороги назад немає. У звільненому українському Ізюмі чи не на кожному кроці можна зустріти покинуту або ж захоплену рашистську техніку із типовим для ворогів маркуванням Z. Ось на цьому зразкові цей ворожий символ вже наші бійці перекреслили. І уся ця техніка невдовзі відремонтується і буде працювати вже проти своїх колишніх власників. Як вони стільки добра нам залишили? Це через те, що зненацька це трапилось? Чи... Я думаю, що не тільки зненацька, я думаю, що паливо. Тобто зараз вся концентрація йде на паливо. Якщо танчик не заправлений, він нікуди не поїде. Але вони всі повністю з бока. Окоплектовані тільки працювати. Трішки підрихтували і погнали далі. Валити ж їх, їхньою ж технікою. Тобто оце буде найкраще, я думаю. А це Т-80 БМК. Хороший танчик, досить хороший. Вони що змогли, те вивели. Вони, будь ласка, стоять Урали законсервовані. Тобто зняті, куріс контролю їх. Все повністю. Місце командира, там стільки всього, що давно таких машин не бачив. Така в них техніка. Все повністю новесеньке, все. Люк на стрілковий кулемет на важкий, напевно, на 30-ку, я думаю, скоріше всього. На другому КАМАЗі стоїть для Василька, це артилерія, установочка якраз під неї. І вона також важлива, навіть той кусок желіза, тому що це не треба на ще ставити. В даний момент ситуація стабільна, ситуація з кожним днем все покращується. Люди, само собою, дуже раді нас бачити. Приїхали, обнімали, цілували, кричали. Ну, знаєте, все як завжди. Люди дуже раді. Ти розумієш, що ти не даром тут, що ти виконуєш свою роботу, що тут люди тебе дійсно чекали, що, якось, знаєте, переповнює бойовий дух, дає більше мотивації. І
ти тільки хочеш йти вперед-вперед. Тобто сказати, давайте заправляйте машину, яке спати, поїхали далі. Ми заходили, ну, бої були тільки в тому випадку з тими, хто не встиг звідси втекти. Вони так втікали, що просто, ну, це навіть словами не описати, я навіть не думав, що таке можливо. Вони просто втікали, ну, боялися і просто кидали техніку, лишали свій особовий склад навіть, ну, багато було полонених з їхньої сторони, багато кинутої техніки, ну, нехай так ще побільше перегруповуються. Думаю, з такими темпами дуже скоро дійдемо до кордону, і ну, це хіба тільки краще в нашу сторону. Вони думали, що починається все в Херсоні, але вони ніяк не очікували, що це почнеться в Харкові, і ну, їхнє вище командування поставилось дуже байдуже і почало кидати свій особовий склад, техніку. Відповідно, скажімо так, рятували себе і просто тікали. Лишилося їх багато, але не без зброї. Вони просто викрадали в людей одяг, переодягалися і старались виходити. Але ну, ми свою роботу знаємо і знаємо їхню стратегію. Ми просто перевіряли документи. Тих, в кого документів немає, відповідно на контроль. І таким тим самим способом ми виявляли, ну, досить багато виявилося, скажімо так, скритих воїнів з їхньої сторони. Вони видно, що людина збентежена, настрашена, вона приглядається до всього. Ну, це зразу виділяється, тому що, допустимо, місцеві жителі йдуть там раді, там махають, там, ну, усміхаються, а той такий, да, ну, таким косим поглядом дивиться, старається, думає, як би то проскорше пройти, як би то повернути за поворот. Місцеві люди розказували, що були багато злочинів. Один із місцевих навіть розказував, що просто рибали 24 серпня біля річки, його дуже жорстоко побили із-за того, що сказали, що він виявляється коригувальником артилерії. Були люди розказували, що інших навіть вивозили із-за того, що просто знаходили фотографії військовослужбовців, ну, рідних військовослужбовців в телефоні. І ну, вони цього остерігалися і тому зразу вчиняли такі погані дії. Вчора спілкувалися з місцевою поліцією, виявили одного, скажімо так, переодягненого військовослужбовця Збройних сил Росії на ринку. Перевірили документи, хотіли перевірити документів, їх нема. А потім, як виявилося, що інші сказали, що його бачили в військовій формі і сказали зразу, тут почали пробувати і виявилося, що такий-то дійсно являється військовим Збройних сил Росії. Місцеві розказували, що вони просто їхали і розстрілювали цивільні машини, там будинки. От іменно саме те, що вціліло, вони хотіли зруйнувати. Тобто сам не гам і нікому не дам. Знаєте, якось це я так принаймні бачу, що ну, як раз нам не достанеться, то й нікому теж. Вони просто хотіли зруйнувати. Я думаю, скоріше всього, це через заздрість, тому що в них нічого не виходить, а в нас, як завжди, виходить все та навіть більше. Під час операції, от де були, це під Спірними були, осколочне прилетіла міна 120-та, в кулемет попала в сам корпус і в приклад. А от вже по дорозі до Ізюму, коли ми зробили засаду, після того, як я зробив постріл, залишився живий особовий склад, який вів вогонь зі стрілкової зброї. Я під час зміни позиції, тримаючи кулемет в руках, мені попала куля калібру 5,45, відповідно прошила. Ну от, самі бачите. Тіло. Я навіть не зрозумів, я перше думав, що я за щось зачепив, бо мені так дьорнуло. А потім зранку дивлюся, ого, свіженьке. І ми зробили засідку, буквально за хвилин 40 після того, як ми приїхали, розставили пост, визначили сектори вогню, і почули гул техніки. Як виявилося, їхало два КАМАЗи, вони їхали в сторону Ізюма, тому що думали на підкріплення. Одного я підбив з Матадора. На нашому рахунку лише 4 людини, то 3 людини з того КАМАЗа, того, що підбили. І одного до цього так само зачищали село, там стояв підбитий КАМАЗ, і приїхали на ремонт. І одного встигли взяти. Та яке без бою, то не на даний момент, ну в більшості, хіба один, того, що взяли самого ранку, він в КАМАЗі переночував. І він просто виліз з машини, яка я здаюсь. А решта, деякі відстрілювалися, один був дуже сильно поранений в руку, що в нього просто рука трималася на сухожилі. Це було осколочне поранення від пострілу мого товариша. Якісь речі знаходили місцевих там? Та в більшості випадків ні, але бувало і таке, що знаходили просто по КАМАЗах, як вони відступали, щось такого подібного. Телевізори, плеєри, така фігня, яких нема.
давайте, давайте вам для картинки дам прапор. На мою думку, кажу, вище керівництво, по-перше, спланувало дуже добре все. Ну, справді, дуже добре спланували все. 25-ка пробила коридор, і ми підійшли їм в тил. Ну, і по тилу їздили, робили свято. То вони навіть не розуміли, що ми тут. Там розгромили колону артилерії, два танки з піхотою заблудились, заїхали, ну, то, що кажу, хлопці класно спрацювали, запустили їх. А не влобили. І все, розстріляли. То там взяли, третя рота взяла в полон командира танкової роти, капітана. Ну, тобто це серйозно є. Сафарі. Так, от це саме оце слово, яке описується все. Просто в'їхали і робили свою роботу. Ну, хоч би кажу, ми після Донбасу, чесно кажучи, після півроку тих боїв, ми очікували опору. Ну, просто з якими вони втратами брали цей ізюм. І отак просто віддати, ну, я не знаю. Ми просто їдемо знов в село, і знов нікого. Техніка, БК, десь там москаля злапали, там злапали, знов наступне село. І знову те саме, те саме, те саме. І тут вже, вже ізюм. Вже москалі настільки тупі, пише на документації, де на склад возив він БК, пише X, Y. Тобто координати, ну не знаю, це настільки тупо, що я просто в шоці. І ще там потім прапорщика відправили за тим КАМАЗом, кажу, ми його так випадково замітили, пішли зразу, ну 5 хвилин ми вже його взяли. І все, сам, як це, Смоленськ, ну вже ближче до Москви, вже, походу, не вистачає в них людей. Та далі, та й далі би хлопці ще йшли, вірити, йшли би, ну, втома є, ну ця втома порівняно з тим, коли бачиш, що зробили, це не втома, це, я рахую це навпаки. Якийсь такий плюс. Просто треба було. Ця операція була дуже потрібна. Того, що кажу, щоб весь світ побачив, що ми можемо. Ми можемо. Ми можемо не тільки оборонятися, ми можемо і наступати. І доволі добре. Просто хай бачать і хай роблять виставки. Нам побільше зброї, артилерії. Кажу, то що всім. Дрони і артилерія. Зараз всі жартують, що російський ленд-ліз, ну тобто, що американському ленд-лізу ще трошки далеко до російського. Ну тобто, ну стільки техніки, кажу, я не бачу. Просто я не вірив, що може бути стільки техніки в одному місці і це кинути все. А скільки вивезли? Тут, ну, що в них тут було, ну, бази. Ніяких, наприклад, укріпрайонів, ну, нема нічого. Вони, вроді, от бліндажі, вроді, є окопи, є все, а вони це все просто покидали. Хлопці, кажу, підходили, ну, вибирали собі, кому які машини більше подобаються. Кажу, там ходили, от, наприклад, там бехи стоять, він такий, ну, це інші, це з 25-ки хлопці, кажу, такі, ага, ця беха така, така, о, класно. Все, сідали, заводили і їхали просто, розумієте? Повні баки бензину, заправщики, повні заправщики з топливом, розумієте? Кажу, всі запаси, які ми це, і ми в основному, кажу, ну це всі на місцях, в підрозділах поповнювали все за рахунок москалів. Кажу, в мене в машині тільки, кажу, протитанкових засобів, ну все москальське, наприклад, шмілі, це дуже класна штука. От, набрали собі, в кожну машину кинули, то й все. Форма їхня, ратник, мабуть, не знаю, або якась білоруська. Ну, зимова, вони до зими готувалися, все утеплене. Ну, не помогло їм трошки. Робуть качки спати на цій формі. Все зимова форма. Ми там на одній хаті, де вони проживали, забрали її. У нас собака є там, Фунтик, він буде спати на ньому. Фунтик, він до нас прибився, ми його підкармлюємо. Так, добротний, позавкає на чужих, якщо ходить. Ось, а ось дивіться, як ми живемо. Ось підвал, ось наш мангал. За водичкою ходимо. Газу нема, світла нема, нічого немає в нас. А ось дивіться, що ми їмо, ось наш казаночок. На всю бригаду, на всіх. Збираємося тут і кушаємо. Побиті, у мене нема ні вікон, ні дверей, ні дивлячий потолок. Да. Котли полопані. У нас нічого не залишилося. Нижній город у нас розбитий. Дров немає, газу немає, світу немає. В погріб залізу вдома і буду там жити. Якщо в частному секторі, там дрова потрібні, газу нету. Якщо в квартирі, люди ж теж не виживуть. Ні води, ні світа. Теплосеть, он ви сфоткаєте, вон вона розбита теплотраса. Оце, бачите, це так. Наш на дом тепло. Самі ми не потягнемо абсолютно. Ми його нічого не зможемо самі встановити. Надіємося подольше, щоб теплей було і був мир, і нам помогли.
Ми тут родились. Ми тут родились. Тим більше свої ізюмські прийшли. Поліція. Да, був тут, який ізюмський. Іменно поліція першого дня. Харківчані ж приїжджали. Звісно, радісно. Радісно, але ми терпимо, чекаємо, сподіваємося. Ми боїмося, щоб чого-то назад не було. Хочеться жити на своїй рідній землі. Так що ви кажете, що купа по огородам людей... Та вокруг все взорвало. У нас все було. Вон, возле колонки взорвали на этом. У нас ось буквально 20 метрів лежали пісок прямо на дорозі. Возле колонки, як летуча миша лежала, говорять, взорвали. Я пішла этот самий до Тоня на Гатиличу пішли. Ви прийшли на день рождения. А на следующий день он пошел козу привязывать и стал на лепесток. Вийшов управляться утром я до... Ну, в мене козочка там є, виводив козочку на огород. Ну, вивів, прибив, назад розвертаюся і чуть-чуть не по тій дорожці пішов, ну, чуть-чуть в сторону одійшов, коротше, як. Ну, не глянув під ноги, попав на лепісток. Ну, одірвало ногу. Тут я одну побачив, а отут ось за кукурузою, то, ну, сусіда, там одну розстріляли, теж лежала одна. Їх багато, багато було. І такі і зелені були, і такі пісочного цвіту. Ну, мені попалась пісочного цвіту. Побачив останню секунду, як вже сам цей капсуль побачив. Ну, вже було поздно. Що ти, Білька? Ах, і сірий вух. Ну-ну.